Червоні корови у кайданах та голодні селяни. Свої картини про Голодомор презентував італійський художник Сабатіно Шіа. 16 полотен стали надбанням музею Голодомору, що у Києві. Картини на виставці представлені незвично. Вони розміщені між предметами побуту українців 1930-х років. Як саме італійському художникові вдалося передати біль Голодомору у своїх роботах – дивіться далі. У музеї Голодомору спеціально до Міжнародного дня музеїв відкрили виставку італійського художника Сабатіно Шіа «Не забувати ніколи». Художник розповів, що тема Голодомору його зацікавила давно. Ще у 2018 році він передав у Київ 5 картин. Нині ж виставку доповнили ще 16 полотен. Пізніше митець планує відправити ще понад 20 робіт. Коли минулого разу були, ми передавали свої матеріали, які ми напрацювали в Національному музеї Голодомору геноциду, і передали йому, і перекладали італійською мовою деякі матеріали для того, щоб також свідчення очевидців, щоб розповісти більше про Голодомор. У 2018 році роботи художника їхали через кордон кілька місяців, але цього разу проблем не було. Завдяки Міністерству закордонних справ картини вдалося привезти в Україну за тиждень. Вкрай важливо, що саме італійці долучилися до вивчення таких трагічних подій нашої історії, як Голодомор українського народу. Вони не просто вивчають, а намагаються зрозуміти про причини, наслідки цих трагічних подій. Тема картин Сабатіно Шіа – колективізація, розкуркулення, масова смертність та поховання під час Голодомору. На картинах художника зображені червоні корови у кайданах, тварини-привиди і зелений Ісус. На думку більшості художників, саме темні кольори мають більшу перевагу. Сабатіно Шіа бачиться в інших кольорах, тому з його мистецької точки зору вони такі більш яскраві, більш насичені. Для мене активіта артистика. Я использовал фигуры, которые были превращены в сказочные изображения, одномерные, мягкие, а иногда и яркие цвета с простыми, почти детскими чертами. Мачине фавористике. Я попытался описать украинскую трагедию наивными тонами, противопоставив сказочную простоту изобразительной техники грубости человеческих поступков. Картини художника і розміщені незвично. Їх експонують разом із предметами побуту українців 1930-х років. Тобто не на стінах чи мольбертах, а між лавами, столами та мішками. Ідея була, власне, самого Сабатіно Шіа, ми її подумали трохи, але підтримали, тому що він, власне, хотів біля кожного експонату, щоб стояла його картина, і емоційно передати від того експонату історію, що саме відбувалося з тією чи іншою річчю, яка є в музеї. За словами художника, щойно висохне фарба на інших картинах, вони також будуть передані в Україну для повноцінної виставки. Працівники музею закликають ділитися інформацією про страшні часи Голодомору. Юлія Рябчинська, Дмитро Буднюк. Новини «Правда тут».